Авто в лізинг або як ошукують українців. Запоріжці, які сплатили гроші та не отримали бажаний автомобіль, влаштували акцію протесту в офісі компанії, що, як вони вважають, їх обікрала. Як мрія може перетворитися на виснажливу боротьбу? Дивіться далі. Запоріжанка Марина Ількова мріяла про авто та збирала гроші на його придбання кілька років. В інтернеті побачила оголошення, що її зацікавило. Відгуки про компанію в інтернеті були позитивні, тож звернулись до фірми «Сігма Автолізинг». Жінка говорить, менеджер була дуже приємна в розмові. Підписали договір, сплатили авансовий платіж у розмірі 83 тисячі гривень. Авто обіцяли у той же день. Обещали в этот же день, что мы заберем автомобиль. Вот идите, оплачивайте, и как только вы оплатите, я сразу звоню и делаю предпродажную подготовку автомобиля. И вечером вы забираете свою машину. В итоге вот до сих пор забираю. Таких, як вона, десятки, якщо не сотні. Люди, що зіткнулися з діяльністю цієї фірми, гуртуються через соцмережі. Обещают вернуть деньги. Ну, уже прошло как бы почти 3 недели. Ни денег, ни звонков. Операторы отключены, то есть я не дозвониться не могу, ні до кого. Юрій говорить, знаю, що є постраждалі у Кривому Розі, Кременчузі, Дніпрі, Києві тощо. В Запоріжжі людям увірвався терпець, і вони вийшли на акцію протесту туди, де ще нещодавно так люб'язно їм обіцяли автівки. Появі телекамер тут не раді. На запитання журналістів реагують не дуже люб'язно. Мы хотели получить комментарий по поводу не получения людьми машин. Девочки, забирайте ноутбуки, уходите, пожалуйста. Она с вами будет только через юристов. Тогда дайте контакты юристов. Ищите у клиентов. Всего доброго, до свидания. Ну, можно хотя бы увидеть лицензию? Нельзя. Почему? Ее нет? Потому что я так сказала. А кто вы? Представьтесь. А я вам представляться не обязана. В офісі відбувається штовханина. Люди вимагають повернути їм кревні. І вже тут менеджер, що була така люб'язною при укладанні угоди, демонструє себе з іншої сторони. А за кого на основі ви гроші забираєте? А чому ви гроші забираємо? Це не ваше діло, тому що ви сюди вломилися. А ви сюди вломилися. Значить так, дівчинка, якщо ви юридично не підготовлена, ви, пожалуйста, мовчите. Естественно, вы, пожалуйста, молчите и не открывайте лучше рот свой, потому что с вашего рта происходит мусор, непонятно какой. Гамір та крики стихають з появою патрульних. Співробітниці визнають, що люди прийшли за адресою. Требовать автомобили, которые они у нас оплачивали суммы предоплат. Согласно договору, график выплаты не погашен. В течение 90 дней по юридической стороне контракта идет выдача автомобиля. Поэтому что люди требуют, я лично не знаю. Скажи, продажа, да, у вас получилось? У нас документ администрирования. І дійсно, договори фінансового лізингу у цій компанії дуже грамотні, говорять юристи. Втім, вихід є. По всій Україні реєструються заяви про шахрайство, а у Марганці навіть вже є перші цивільні позови до суду стосовно визнання недійсним договор з «Сігма Автолізинг». Что касается гражданского процесса, положительная судебная практика, десятки или сотни выигрышных дел. Почему признают договора такие недействительными? Ну, во-первых, есть правовая позиция Верховного суда, что договор лизинга, как разновидность договора аренды, должен быть нотариально заверен, если один из участников физлицо. Как правило, во всех этих схемах участвует физлицо, покупатель, поэтому этот договор уже является недействительным из-за отсутствия нотариального заверения. Второй момент, почему договор недействителен. В предмете финансового лизинга не должно быть просто указана марка, модели и там тип двигателя, а должно быть указано индивидуально вызначенное майно. Что это значит? Должен быть указан ВИН-номер, год выпуска конкретной машины. Как правило, они этого никогда не указывают, потому что у них нет этих машин. Справа лише в тому, що поки йтиме судовий процес, а це кілька місяців, від контори може не лишитися і сліду. А якщо фірма і не зникне, то навряд компенсує гроші. После получения решения суда остается только пострадавшим надеяться, что предприятие еще не свернуло свою деятельность. Грубо говоря, у данных предприятий нет иных поступлений денег, кроме вот от таких афер. Поэтому у меня были случаи, когда человек успевал забрать через исполнительную службу деньги, но ему прямо и говорили, это вот кто-то заплатил, такой же обманутый, и с его денег вам взыскали, вернули ваши деньги. Поэтому, скажем так, для уже пострадавших хочется им надеяться, или стоит надеяться, что предприятие это просуществует как можно дольше, чтобы они успели забрать свои деньги. Если не просуществует, все? Если не просуществует, при наличии решения гражданского суда о взыскании средств, если на предприятии ничего нет на балансе, как правило, ничего нет на балансе, счета пустые, то взыскать их невозможно.
За словами юриста, подібні шахрайські схеми, на жаль, не рідкість. Але класифікувати ці дії як кримінальні, тобто шахрайство, заважає відсутність бажання розбиратися в справі та наявність договору, що переводить такі справи у площину цивільного права. Я уверен, что полиция, если она захочет взяться, эти схемы шахрайские очень легко задокументировать. То есть сделать, получить соответствующие определения судов, обвешать микрофонами, видеокамерами сотрудников, подсылать, скажем так, подставных сотрудников, задокументировать 1, 2, 3 случая, собрать заявления от потерпевших, чтобы набрать объем, чтобы это была не часть первая со штрафами, а часть четвертая, пятая с особо крупными размерами мошенничества и привлечь к ответственности. Перевіривши цю фірму за державним реєстром юридичних осіб, ми встановили, що її засновником є громадянин Узбекистану Каюмджан Кучкаров. Маємо сказати, що дуже підприємливий іноземець, тому що на цю особу в Україні зареєстровано ще більше десятка різних фірм у різних куточках. Він і газом торгує, і овочами, і аудити проводить, і ще багато різних видів діяльності веде. Юристи класифікують таке явище як підставна особа, бо в разі чого засновника компанії не знайти та не притягнути до відповідальності. Ми нарахували ще кілька подібних фірм, які були помічені в лізингових аферах та по яким є десятки судових рішень по всій країні щодо недійсності таких договорів та повернення коштів. І от який сюрприз. Всі вони також зареєстровані на іноземців. Збіг? Як розпізнати шахраїв? По-перше, має насторожити ціна, яка суттєво нижче ринкової. По-друге, перед сплатою коштів уважно читайте угоду чи договір, а ще краще покажіть юристу. І по-третє, перевірте наявність авто. Шахраї вам ніколи його не покажуть, бо в них його просто немає. Відгукам в інтернеті довіряти теж не можна, бо за домовленістю з конторою та за гроші негативні відгуки видаляють. Так, стосовно цієї компанії, ми на власні очі бачили, як на 11-ту годину ранку сторінка рясніла негативними відгуками і застереженням від ошуканих людей, а вже за кілька годин виглядала цілком пристойно.